дівчина з Донеччини вулицями Львова. Зовсім неприречена, сповнена любові. Дівчина навчається в університеті. Вона посміхається. Їй бракує степу. Бо домівка раною вічною пульсує. Свої болі кавою львівською лікує. Хоч не все так гладко, та вона сталева. Вона йде брусчаткою вулицями Лева. Їй бракує вільного, їй бракує сходу. Вона донька сильного і мужнього народу. Зовсім неприречена, сповнена любові. Дівчина з Донеччини, вулицями Львова.